Їдьте побережжай! Буде обережними! Тиждень безпеки дорожнього руху у Хмельницькому розпочався акцією «Діти попереджають», організованою Головним управлінням патрульної поліції у Хмельницькій області спільно зі школярами. В такий спосіб ми намагаємося достукатись до наших водіїв, все ж таки вустами маленьких діток, щоб вони не порушували правила дорожнього руху, неухильно їх дотримувались, для того, щоб користувались пасками безпеки під час руху, не користувались ні в якому разі мобільними телефонами та використовували дитячі автокрісла при перевезенні дітей. Для водіїв діти однієї зі шкіл власноруч виготовили плакати та листівки, на яких за допомогою гучних гасел та закликів звернулися до усіх учасників дорожнього руху. Старших людей, водіїв, дітей, щоб коли вони виросли в майбутньому, правильно пересувалися по дорозі. Щоб вони правильно їздили, не перевищували швидкість і не їхали на червоне. Водії досить відповідально віднеслися до акції і взяли до уваги слова як дітей, так і патрульних. Водії дуже задоволені, вони з нами співпрацюють, позитивно реагують. І саме головне, їм подобається, що долучені до цієї акції саме діти. Із дитячих вуст почути про дотримання правил дорожнього руху, користування засобами пасивної безпеки. Це дуже приємно і вони з посмішкою це все сприймають. Сподіваємося, що водії будуть обережними на дорогах, адже елементарна необачність може вартувати здоров'я або навіть життя.